Радий вітати на прямих ефірах від Just Talk, де ми обговорюємо з нашими гостями актуальну проблему у сфері кримінальної юстиції. Сьогодні в нас незвичайна, я б сказав, тема, тому що вона стосується не самого такого ядра кримінальної юстиції, яке цікавить всіх, а вона стосується антикорупційної тематики, оскільки ми говоримо про АРМУ, про агентство з розшуку і менеджменту активів. І у нас сьогодні в гостях Павло Демчук. Павло – юридичний радник Transparency International, організації, яка профільно займається цією темою. Павло, вітаю тебе. Вітаю, Євген. Оскільки тема АРМИ зараз на слуху у зв'язку з певними структурними і політичними розмовами, змінами навколо цього органу, ми не будемо торкатися, власне, таких найбільш політично гарячих тем. Мене, якби, і платформу Just Talk більше цікавить місце АРМИ в системі кримінальної юстиції, оскільки наша аудиторія, вона сфокусована саме на цьому, то ми будемо говорити якраз в цьому аспекті. І я пам'ятаю дуже добре, як після Революції Гідності сама ідея того, що існують органи або організації, які займаються розшуком активів, які займаються потім їх управлінням, менеджментом для того, щоб арештоване майно не пропадало, не втрачало свої властивості, приносило певну користь, а не збитки. Ці всі ідеї, вони обговорювали, що така практика має бути запроваджена в Україну. Тоді, власне, не було органу, який би цим профільно займався, і в 15-16 році, да, відбулася ця реформа, і у нас з'явилась АРМА. Павло, розкажи, будь ласка, наскільки це, по-перше, правильно те, що я описав, чи ця ідея, вона була дійсно так реалізована, і які все-таки тут є нюанси, от чи наша АРМА є от частиною такої світової практики, чи ми вигадали щось унікальне, і з цим треба щось робити? Слушно підмічено, що саме історія АРМА була тісно пов'язана із Революцією Гідності, після якої зріс суспільний запит на боротьбу з корупцією. Саме тоді було створено Національне антикорупційне бюро України та Національне агентство із запобігання корупції. Також був суспільний запит на розшук та повернення виведених наслідок корупції активів. Це було співнаправлено із глобальною тенденцією до боротьби з незаконними активами в різних юрисдикціях шляхом створення відповідальних органів. І саме для того, щоб забезпечити незалежність органу, який займатиметься такими функціями, а також спеціалізацію його працівників, оскільки це діяльність, яка має мати певну спеціалізацію і фаховість, було вирішено створити новий орган АРМА. Прийняття профільного закону про АРМА переслідувало також мету узгодити українське законодавство та практику у сфері розшуку і управління активами із декількома європейськими та міжнародними зобов'язаннями, які взяла на себе Україна в цій ділянці. Але варто зазначити, що саме офіси з розшуку активів та офіси з менеджменту активів, вони не є новими у практиці інших країн. І за окремими зобов'язаннями і за окремими нормативними актами Європейського Союзу, ми якраз прагнемо до того, щоб вдосконалити діяльність у сфері розшуку та управління активами через створення і забезпечення діяльності окремого органу. Треба звернути увагу, що модель АРМА, яка була створена в Україні, вона зводиться до того, що АРМА не є ані органом правопорядку, не органом прокуратури, а становить якраз окремий орган, який надає підтримку діяльності органів кримінальної юстиції. Ця підтримка при проведенні розслідувань полягає як у їхній спеціалізованій здатності виявляти активи, так і з їхнього повноваження на управління вилученими та конфіскованими активами. І саме другий аспект мандату АРМА полягає в підтримці судів, органів правопорядку та прокуратури у збереженні вартості вилучених активів або шляхом їх передачі в управління управителям, визначеним за конкурсом, або шляхом прогнозованого продажу арештованих активів з метою їхнього продажу за максимальною ціною після конфіскації. Тобто, якщо порівнювати вітчизняне АРМА із її іноземними аналогами, то воно об'єднує дві функції, як виявлення і розшук активів, так і управління арештованими активами, а згодом і конфіскованими активами. Причому це може здійснюватися не лише в кримінальному провадженні, а й в цивільному провадженні щодо визнання активів необґрунтованими, в тому числі і на даний час з'явилися нові повноваження щодо управління і розшуку підсанкційного майна, так званого. Але лише в тих випадках, коли Кабмін або передає спеціально такі
активи в управління АРМА, або ж ці активи раніше були в управлінні АРМА в рамках кримінального провадження, і згодом вона її не продовжує управляти після накладення рішення про санкції. Так, дякую, Павло. Давай отут одразу розставимо акценти і розберемось. Тобто в нас є так званий класичний набір, як кримінальний процес, і там є необхідність розшукувати активи і плюс управляти ними, коли вже на них накладено арешт. Але ось ця історія з санкціями, те, що з'явилось після повномасштабного вторгнення, от розкажи детальніше, як ці функції з'явились і в чому саме вони полягають. Де поза межами кримінального процесу у АРМА зараз є повноваження? Так, санкції з'явилися з моменту, коли було надано повноваження Вищому антикорупційному суду застосовувати санкції у вигляді стягнення активів дохід держави. Постало питання, яким чином, коли активи були стягнені, так ними деколи потрібно або додатково управляти, або їх потрібно реалізовувати, або їх потрібно іншим чином використовувати на користь держави. І саме тоді в законі України про санкції з'явилося положення таке, дискреційне повноваження Кабінету міністрів України, як далі поводитися із майном. Він може вирішувати це питання шляхом передачі, наприклад, Фонду державного майна України для реалізації, або ж АРМА для здійснення заходів з тимчасового управління. Скоріше за все, логіка цього положення законодавчого полягала в тому, щоб майно не втратило свою вартість в процесі, коли його фактично позбавили відібрали у власника, так адже за ним потрібен догляд, за ним потрібне збереження. Фактично, все те саме, що робить АРМА, коли їй передають активи, арештовані активи у кримінальному провадженні для управління, тобто саме для управління. Дякую. А стосовно того, чи такі функції є, власне, завершені. Тобто ми згадували, що у нас модель, яка об'єднує і розшук, і управління активами, вони не в органах кримінальної юстиції, тобто не в органах правопорядку чи прокуратури, а окремо, але все-таки куди рухається АРМА і який фінальний обсяг повноважень має бути? Тому що я знаю, що Верховна Рада, вона має законопроекти на цю тему і бачить якимось чином розвиток, зміну в цьому органі. Якщо ми поговоримо про розвиток саме ролі АРМА в кримінальному провадженні, якщо так проглянути історію законодавчих змін, то можна так відокремити окремі віхи, які були законодавчі зміни. Перші суттєві зміни до профільного закону, вони приймалися вже через 3 місяці після прийняття закону про АРМА. Тоді було визначено Класика. Так суттєво доопрацьовано, та очевидно, що як тільки орган вже почали продумуватися ідеї, як він буде реалізовувати свої повноваження, то з'ясувалося, що окремі повноваження є надто невизначеними, їх треба вдосконалити. І тому саме вдосконалили порядок управління арештованим майном, його реалізацію, а також засади громадського та зовнішнього контролю за діяльністю АРМА. При цьому саме тоді було закладено можливість реалізовувати активи без дозволу слідчого судді та інших погоджень. Наступні ж зміни були внесені суто через те, що запроваджувався інститут так званої цивільної конфіскації, і до АРМА наділили повноваженнями розшукувати майно, яке може потім бути накладено арешт в рамках цивільного провадження, і управляти таким майном, а також виконувати рішення про його конфіскацію. Суттєві зміни до закону про АРМА набрали чинності 3 червня 2021 року. Тоді було доповнено закон статтею 21 з позначкою 1, якою визначено особливості управління активами у виняткових випадках. Які ж це виняткові випадки могли бути? Ну, найяскравіший приклад – це, напевно, мережа автозаправних станцій, корпоративні права 26 облгазів, або ж це ТЕЦ теплоелектроцентралі у Львівській області. На прикладі останнього ми якраз можемо детальніше розібрати, що це було таке. Загальним правилом, коли до АРМА передається актив для передачі його в управління, так, тобто це якраз ще один недолік закону, ми маємо управління в двох значеннях. Це управління, тобто коли якась бізнес менеджить арештований актив, а також управління як реалізація. Реалізація – це коли на відібраному майданчику продається актив за певною ціною. Так ось, якщо ми говоримо про управління, власне управління, то після передачі активу до АРМА
вживаються певні заходи, які пов'язані із оглядом майна, перевіркою ухвали слідчого судді, а потім вже оголошується конкурс на відбір управителів, оцінюються документи, які подали потенційні управителі, та передається актив за договором, визначеному за конкурсом управителів. Процес є доволі довгий. Не завжди не всі активи є привабливими для бізнесу, який би їх хотів взяти в управління. І тому в окремих випадках, коли є загроза, наприклад, переривання надання комунальних послуг або забезпечення теплом, або це якийсь особливо важливий бізнес для держави, то кабінет АРМА може діяти через кабінет міністрів. Тобто тоді АРМА звертається до Кабінету міністрів і каже, що це особливий випадок, він є стратегічно необхідний для, наприклад, надання роботи оборонно-промислового комплексу. І тоді Кабінет міністрів передає актив в управління певному суб'єкту господарювання, державному сектору економіки. І таким чином, наприклад, передавалися 20 корпоративні права 26 облгазів в управління «Чорноморнафтогазу». Звісно, є і з цим також можуть виникати проблеми, про які ми можемо поговорити далі. Але виглядає, що цей підхід є виправданим. Потім були змінені повноваження АРМА якраз в частині можливості самостійного прийняття рішення про реалізацію майна. Як було раніше? Раніше слідчий суддя міг не деталізувати, який спосіб управління буде, в який спосіб АРМА управлятиме арештованим майном. І АРМА дивилася і оцінювала, є примірний перелік майна, яке підлягає реалізації, ознаки встановлювала, чи це є майно, яке швидко псується, чи витрати на його зберігання є надто великими. І могло прийняти рішення про те, що потрібно таке майно продати, а не передавати в управління за конкурсом. Але це такі повноваження, вони є такими досить дискреційними. На жаль, трапилися випадки, коли за версією органу обвинувачення, органу досудового розслідування, трапилися зловживання. Так, тобто зараз є декілька кримінальних проваджень у Національному антикорупційному бюро України, які пов'язані саме зі зловживаннями при реалізації майна. Тоді вирішили народний депутат України для того, щоб обмежити можливість таких зловживань, потрібно, щоб рішення про продаж активу приймав виключно слідчий суддя. Такі зміни були якраз прийняті набрали чинності 14 липня 2021 року. Звісно, що воєнний стан не став осторонь і вплинув також на повноваження і на повноваження АРМА щодо управління арештованим майном, а саме наприкінці травня 2022 року в АРМА з'явилися повноваження придбавати за рахунок грошових коштів, які розміщені на рахунках АРМА, тобто це якраз ті грошові кошти, які передаються, на які накладено арешт, які були передані АРМА в управління, вони можуть придбавати військові облігації в обсягах, які погоджує Кабінет міністрів України, але не більше, ніж 80% коштів, що обліковуються на депозитних рахунках Національного агентства. Можна сказати, що чимало ідей реформувати законодавство про АРМА існує і зараз. На розгляді у парламенті перебувають два законопроекти – номер 8184 та 8311. Перший стосується управління корпоративними правами. В чому існує проблема? Якщо до АРМА передаються корпоративні права певної компанії, то після визначення управителя – управитель може виконувати певні повноваження щодо заміни директора компанії, щодо зміни складу правління компанії, лише з погодженням із власником такого активу. Тобто все, що стосується загальних зборів організації, він не може вчиняти самостійно. І тому цей законопроект пропонує не погоджувати управителю корпоративними правами свої дії в органі управління арештованої компанії, але лише в тих випадках, якщо існує зв'язок із державами-агресорами. Це, на погляд Transparency International Ukraine, хороший поступ, але ми постійно наголошуємо на тому, що такий обов'язок слід вилучити не лише щодо складних активів, тому що за статтею 21 з позначкою 1 також немає такого обов'язку, та активів, пов'язаних із росіянами чи білорусами, а й загалом. Адже це утруднює фактичне управління певною компанією, тому що управитель не може змінити директора, не може вчиняти значні правочини тощо. Але в той же час потрібно підвищити контроль за ефективністю управління такими активами. Інший законопроект, 8311, він пропонує нарешті врегулювати
порядок відбору управителя арештованими активами у постанові Кабміну. Адже закон про АРМА в дуже загальних рисах визначає, яким чином мають відбирати управителя. Уточнити положення щодо функціонування єдиного державного реєстру активів, адже інформація про поводження з арештованими активами досі не є в публічному доступі. Але цей законопроект має окремі недоліки, хоч він і спрямований на підвищення прозорості реалізації, так, тобто ним пропонується закласти модель, що АРМА продаватиме свої активи за допомогою електронної торгової системи прозоро продажу. Але він, на жаль, законопроект не має окремі положення, які можуть призвести до того, що основна функція АРМА, а саме збереження активів, які передані в управління, варто наголосити, що це арештовані активи, вони ще не є державними, і поводження із ними повинно АРМА і створювалася для того, щоб вартість арештованого майна не втрачалася, щоб якщо раптом фігуранта кримінального провадження, власника арештованих активів, не буде визнано винним, або ж арешт буде скасовано, щоб він отримав таке саме актив такої самої вартості, як він був до того, як на нього наклали арешт, та, з урахуванням там, нормальної амортизації, яка може відбуватися через його експлуатацію. Але що ми маємо в цьому законі? В ньому є положення, які дозволяють, не в законі, а в проєкті закону, в ньому є положення, які дозволяють Кабміну передавати будь-які активи з АРМА в управління державними підприємствами. Автори цієї потенційної норми кажуть, що це слід робити з метою забезпечення життєво необхідних, гуманітарних, військових або інших потреб, що виникли в результаті збройної агресії Російської Федерації. Цей критерій, на наш погляд, є надмірно невизначеним, і він може створити поле для зловживань. Крім цього, пропоновані зміни до закону про АРМА не встановлюють спеціальних компенсаційних механізмів на випадок втрати або знищення майна внаслідок його використання державою, як це передбачено в законах, які регулюють подібні випадки. Тобто ідея того, щоб використовувати приватне майно в цілях оборони держави, її відновлення, вона не є новою. Ми маємо спеціальні закони, які регулюють такі випадки, але чомусь і всі ці закони, вони передбачають можливість компенсації попередньої власнику майна, його вартості цього майна, випадок, якщо воно не буде повернуто. Чомусь арештованих активів це вирішили зробити винятком і вважають, що їх можна використовувати просто так, без будь-якої компенсації. Також пропонується розширити перелік активів, які можуть бути реалізовані АРМА. Нагадаємо, що саме ці положення було виключено у 2021 році через ймовірні зловживання, і повернення до попередньої моделі не є зовсім доречним, адже є запобіжник саме прийняття рішення слідчим суддею про спосіб управління майном, і навіть зміна майданчика, так, тут якщо пропонується, що реалізовувати активи можна буде на прозоро продажі, і це значною мірою підвищить прозорість реалізації активів, але це не спрямоване на запобігання тих випадків, коли сам орган визначає, яким чином і коли треба реалізовувати майно. Тобто на даному випадку ми маємо слідчого суддю, який оцінює ознаки майна, чи воно швидко псується, чи воно має за собою великі витрати на зберігання активу, і тоді дозволяє АРМА його продавати. Також в автори законопроекту 8311 пропонують доповнити і встановити нову санкцію, а саме примусову реалізацію. Чому це пропонується робити? Тому що в чинному законі про санкції не встановлено порядок виконання санкційних рішень Вищого антикорупційного суду. І тому вони начебто виконуються надто довго, а це не дозволяє оперативно забезпечувати надходження коштів до бюджету. На наш погляд, доповнювати чинний закон новою санкцією, виключно через те, що не врегульовано порядок виконання існуючої санкції, це не зовсім логічно, не зовсім доречно. Значною мірою краще лише врегулювати те, що є неврегульованим, а саме встановити порядок виконання існуючої санкції. Тому ми не втомлюємося повторювати про те, що до ідеї реформування АРМА потрібно підходити виважено, адже агентство має справу з досить цінними активами, які ще не перебувають у власності держави. Власники, м'яко кажучи, не дуже люблять прощатися зі своїм майном чи отримувати його у неналежному стані. І тому, після того, як ним покористувалася держава, тому слід зважувати на вимогу ефективно зберігати та управляти майном.
Так, дякую за таку розлогу відповідь і історію з повноваженням цього органу. Я пропоную повернутися до кримінального процесу. Тобто, оця ідея, дякую, що ти декілька разів її загострив, те, що у нас є особа, стосовно якої здійснюється кримінальне провадження, вона має до підозрюваних, її майно арештовано, але не факт, що вона буде засуджена, і логічно, що провадження тривають не місяці, не два, інколи роками, і майно, воно властиво, власне, втрачати свої корисні властивості, і весь цей механізм, він існує не дарма в цивілізованому світі, тому що арешт може бути знято, або особа взагалі може виявитись невинувато. Це хіба що в нашому суспільстві вже підозра означає вирок, але звісно, що це не так. Але от в самому процесі, як це виглядає? В теорії ми вже розібрались, а от на практиці, тобто у нас арешти накладаються часто, у нас є статистика відповідна, і в різних абсолютно категоріях провадження можна у ЗМІ почитати про ці випадки, але як загалом вирішується, яке майно треба передавати в управління, да, чому? Є якісь, можливо, там постанови Кабміну, якийсь перелік там типового майна, що там може втратити свої корисні властивості і так далі. І хто це робить? Тобто ми там чули, що слідчий суддя оцінює, але слідчий суддя оцінює той перелік, який пропонує детектив, а то чи там слідчі, а в чому тоді інтерес детектива там зберігати ці майно? Чи може він взагалі ігнорувати існування цього органу, і нехай майно само собі там розпається, розкладається? Як це виглядає? Пиши, будь ласка. Насправді є обов'язок слідчого прокурора виявити все майно, на яке можна накласти арешт, наприклад, у підозрюваного або обвинуваченого. Однак до АРМА можуть передаватися виключно речові докази. Це значною мірою таки викликає здивування, так, чому саме речові докази, а не інше майно, яке може бути у власності підозрюваного обвинуваченого, але як є за законом. Взагалі всі ці питання регулюються статтею 100 Кримінального процесуального кодексу, яка саме визначає порядок зберігання речових доказів та вирішення питання про спеціальну конфіскацію. І передача майна до АРМА є, власне, правом, а не безумовним обов'язком сторони обвинувачень у кримінальному провадженні. Варто зазначити, що до АРМА може передаватися не будь-яке майно, а лише речові докази вартістю понад 200 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тобто закон робить акцент на тому, щоб це саме якісь такі цінні активи, які, ну, які потрібно приділяти увагу та зберігати. Хоча проектом закону про АРМА і закладалася передумова, що згодом цей поріг буде зменшуватися. Так, тобто це був такий перший експериментальний період часу, що лише вартісні активи, але ідея полягає в тому, що потрібно поступово зменшувати поріг і передачу, і передавати активи до АРМА більше. Обов'язково ці активи можуть передаватися лише без шкоди для кримінального провадження. Тобто зрозуміло, що якщо внаслідок використання, користування активами інших осіб буде заподіяти шкоду кримінальному провадженню, то таке робити недоречно. І в цьому саме полягає свобода розсуду слідчого, як саме він повинен оцінити наявність цієї ознаки і вирішити, чи буде заподіюватися шкода кримінальному провадженню, чи зменшиться якось якимось чином доказова база, яку він планує використати для прийняття процесуальних рішень відповідних, так чи ні. І для того, щоб оцінювати і визначити, в який спосіб потрібно управляти арештованими активами, чи їх потрібно реалізовувати, чи їх потрібно саме передати управителю, то слід зважити на те, що активи, наприклад, у вигляді великих партій товарів, зберігання яких через громіздкість або з інших причин неможливо без зайвих труднощів або витрати по забезпеченню спеціальних умов зберігання, яких співмірні з їх вартістю, а також речові докази у вигляді товарів або продукції, що піддаються швидкому псуванню, вони саме повинні бути реалізовані. Раніше існувала постанова Кабінету міністрів України, яка визначала примірний перелік активів, які можуть, які відповідають цим ознакам. Але в чому була проблема? Що цей примірний перелік він був невичерпним,
Його можна було доповнити іншими категоріями товарів, і це створювало, як і будь-яка невичерпність чи якась дискреція, поле для зловживань. Тому на даний момент ця постанова Кабінету міністрів є скасованою, і слідчий суддя повинен брати до уваги відомості, які йому наводить слідчий або прокурор у своєму клопотанні, і зважувати, який спосіб управління потрібно передати. Слід зазначити, що є ще певні категорії, певні конструкції, які успішно виплатовуються за кордоном, але, на жаль, їх немає повністю реалізовано в українському законодавстві. Це, зокрема, можна зазначити, наприклад, планування перед арештом або планування перед передачею такого майна в АРМА. Планування – це що саме мається на увазі? Мається на увазі те, що певний об'єкт, який, ну, наприклад, якщо є звернення органу, як взагалі може відбуватися повноцінне використання АРМА у кримінальному провадженні для досягнення цілей і завдань кримінального провадження. Є завдання виявити і розшукати активи певної особи. Слідчий звертається до АРМА з відповідним зверненням, запитом про те, що потрібно розшукати активи в Україні чи за кордоном. АРМА недаремно є учасником декількох таких організації, які об'єднують органи АРО, АМО по всьому світі. І вони можуть за цим запитом вчиняти дії і розшукати майно певної особи. Цю інформацію надають органи досудового розслідування, вони звертаються до суду, арештовують це майно і далі визначають якийсь спосіб поводження. Да, передати в АРМА, чи не передавати в АРМА, чи передати для реалізації це майно. Якщо ж передається, якщо немає взаємодії із АРМА на цьому етапі, на етапі визначення обсягу майна, яке слід арештовувати, або на етапі того, як потрібно працювати, що потрібно робити із арештованим майном, чи передавати його в АРМА чи ні, то можуть виникнути такі казуси, коли до АРМА передаватиметься об'єкти, з якими об'єктивно нічого не можна буде зробити. Наприклад, до АРМА передавалися пиво, передавалися сигарети, цигарки. Але АРМА не може їх реалізовувати і немає ліцензії на те, щоб якось організовувати поводження із підакцизними товарами. Також до АРМА передавалися некомплектні активи, наприклад, шматок колектора. Та? Ну, тобто важко знайти бізнес, який захоче управляти шматком колектора, або якимось чином продати його. Або ж, наприклад, недобудови. АРМА не є організацією, яка має повноваження для того, щоб продовжувати будівництво, або, ну, є низка юридичних нюансів із тим, що робити із недобудованим майном, в тому числі через те, що є особи, які інвестували в це майно, так, і потрібно забезпечувати їхній захист. І що могло б, що може бути, як з цього можна вийти, з цієї проблеми? Шляхом налагодження комунікації між органом досудового розслідування, прокурорами та представниками АРМА на етапі планування передачі майна до АРМА. Законодавство хоч і не визначає необхідності завчасного планування передачі активу до АРМА, але в профільному законі вказано, що агентство надає слідчому, прокурору, слідчому, судді, суду письмові роз'яснення щодо можливості забезпечення ефективного управління активом та його збереження, а за можливості збільшення його економічної вартості. Тобто в АРМА працюють фахівці, які можуть оцінити перспективи майна і визначити, що краще із ним зробити і чи варто його взагалі передавати до АРМА. Водночас міжнародні рекомендації приділяють більше уваги завчасному плануванню арешту активів, адже це сприяє їх ефективному управлінню. І таке планування, воно включає декілька етапів. Це, по-перше, загальна оцінка активу, прогнозний час перебування активу під арештом, доцільні застосування обмеження права користування, якісні та кількісні характеристики активу, можливість реалізації активу на стадії управління, потреби в залученні фахівців на стадії управління, потреби в спеціальних умовах зберігання активу. Юридичний аналіз активу, він має включати відповідність цього майна критеріям для арешту майна, а також можливості його арешту і визначення кола осіб, які мають права на актив. Не потрібно забувати про фінансовий аналіз активу, а саме його попередню оцінку вартості і рентабельності управління цим активом. І, звісно, що фіналізується це все спільним напрацюванням стратегій та порад щодо усунення чи мінімізації проблем та ризиків, виявлених в рамках кожного з перелічених вище компонентів, їх напрацювання та спільна реалізація для відповідних заходів. Дякую тобі за відповідь.
Я бачив багато критики з боку АРМУ. Давай розглянемо дві історії. Першу я чув від самих слідчих детективів, які не довіряють цьому органу. У нас є кримінальні провадження проти керівництва. У нас є складна історія загалом з конкурсом на посаду керівника цього органу і так далі. І це ненормально, коли один орган влади не довіряє іншому і тому не звертається з управлінням активами, і чи це так, і що з цим власне робити? І друге пов'язано з цим, звідки ці управителі беруться, тобто як забезпечити, щоб це майно дійсно там зберігло свої властивості, а не виглядало це як якусь навіть не знаю рейдерську схему, коли в одного арештували майно, щоб дати іншому, там воно буде чийсь бізнес розвивати чи не розвивати. Ну, принаймні, від критика вона зводиться якраз от до недовіри, що, по-перше, чи це майно там ніде не загубиться з одного боку і навки не буде знищено, а з іншого боку, чи це не є якась така дуже складна схема, коли непрозорий порядок відбору цих управителів, він більше шкодитиме репутації якби органів правопорядку і виглядатиме як частину там схеми злочинної, аніж такий гарний підхід з забезпечення майна особи, винуватість якої ще не доведена. Справді, питання довіри працівників правоохоронних органів до АРМА, вона є ключовою у налагодженні ефективної співпраці. Я пропонував би подивитися на таку невеличку статистику, можливо, вона буде показовою, а саме на динаміку надходження звернень і запитів за 2017-2022 роки, саме у кримінальних провадженнях, але за 2022 рік додається також санкційний механізм. Це статистика оприлюднена для як звіт АРМА за 2022 рік, вона доступна на сайті цього органу, і ми можемо бачити таке поступове зростання з моменту, коли було створено цей орган, це було 69 запитів у 2017 році, і до минулого року, наприклад, це в 2022 році було 7086 звернень та запитів. У порівнянні 2021 році було 3531, тобто майже вдвічі менше. І якщо ми скажемо про подивимось про кількість ухвал про передачу арештованих активів, то у 2021 році їх було 97, у 2022 році їх було понад 340. Звісно, питання ефективності виконання функцій АРМА, виконання наявності окремих кримінальних проваджень щодо попереднього керівництва АРМА, вона є. Звісно, що ці проблеми потрібно вирішувати, але потрібно налагодження конструктивного діалогу. Так, тобто такі майданчики, зокрема як JustTalk, які пропагують фактично здорову дискусію між представниками різних органів, різних осіб, які виконують різні функції в кримінальному провадженні, для того, щоб знайти там дійти до спільного знаменника і визначити, що потрібно покращити. Зокрема, якщо ми поговоримо про відбір управителів активів, то на цій проблемі ми звертали увагу і раніше, а саме те, що фактично порядку відбору управителя арештованим майном було скасовано, і його на даний момент немає. Якщо ми поговоримо про статистику, знову ж таки, то за 2022 рік проведено близько 150 конкурсів на управителів арештованими активами і обрано близько 21 переможця. Тобто це не можна говорити, що ефективність проведення таких конкурсів є надзвичайно великою. В чому були проблеми? По-перше, порядок проведення конкурсного відбору управителів майна, він повинен відповідати закону України про публічні закупівлі. На жаль, є проблема, що цей закон повною мірою не можна використати для такого типу конкурсів, адже кошти державного бюджету при проведенні відбору управителів майна, вони фактично не витрачаються. Тобто оцінюється не те, що скільки буде коштувати управління активом, а як це буде здійснюватися. І тому закупівельні норми складно застосовувати до відносин визначення управителя арештованими активами,
оскільки вони мають іншу природу. Крім принципів, загальних принципів, які визначені в статті 5 закону про публічні закупівлі, і це, наприклад, добросовісна конкуренція серед учасників, відкритість та прозорість на всіх стадіях закупівель, запобігання корупційним діям і зловживанням. Такі ці вимоги, вони є актуальними і для відбору управителів. Як це відбувається на практиці? Внутрішнім наказом АРМА визначено уповноважених осіб з умовою, що кожна із таких осіб буде відповідальною за організацію і проведення конкурсних відборів управителів. Також створюється дорадчий орган з працівників АРМА, який надає рекомендації уповноваженій особі. Якщо ці документи, оголошення про проведення конкурсу публікується на сайті АРМА, в ньому визначено вичерпний перелік документів, які повинні надаватися. І серед них одним із важливих, найважливіших документів є програма управління активами. Те, яким чином потенційний управитель хоче використовувати цей актив. Він може його, наприклад, там продовжувати здавати в оренду, він може там реалізовувати власний бізнес. Але найважливішим є саме оцінка, наскільки ця програма є реалістичною, скільки доходів вона може забезпечити до державного бюджету і скільки доходів, яку хоче собі плату за виконання функцій управитель таким майном. Але які є проблеми із таким підходом? По-перше, вимоги до документів, які мають подавати зацікавлені особи, вони нормативно не визначені, так, а вказуються у кожному оголошенні про проведення конкурсного відбору на сайті АРМА. Не врегульовано строки прийняття рішень про оголошення конкурсу, а також інші питання, що пов'язані з його проведенням. Найважливіше те, що відсутні критерії та методологія оцінювання пропозицій учасників конкурсу. Саме це і створює таку невпевненість у рішенні комісії. Так? Тобто вона може за доброю волею бути і за презумпцією вона повинна бути доброчесною, вона повинна якісно підходити до прийняття своїх рішень, але, як ми знаємо, ці презумпції часто можуть бути спростованими. І уповноважена особа... Тобто комісія приймає... є, але критеріїв чітких і змагального цього якогось конкурсу його немає. Так, так, так. І ця формальна і уповноважена особа, яка фактично приймає рішення про те, хто переміг конкурс, вона хоч формально і є незалежною, але важко змоделювати ситуацію, що вона, наприклад, принципово не дослухається до рішення дорадчої групи, в яку, наприклад, входить її безпосередній керівник. Не слід забувати, що працівники АРМА є державними службовцями, і, зокрема, всі принципи підпорядкованості, вони не зберігаються. Звісно, що... Важливий саме інтерфейс і можливість ознайомлення із інформацією про актив, наявність, наприклад, якогось віртуального кабінету учасника конкурсу, де він зможе проглянути всю інформацію про об'єкт, про арешт, про кримінальне провадження і що, ну, або інші відомості, які дозволять йому прийняти рішення, чи зацікавлений він в управлінні таким активом, чи не зацікавлений. Тобто такого і користувацького інтерфейсу, да, не, на жаль, не забезпечено, і це може бути перспективою для вдосконалення цієї проблеми, щоб змінилося ставлення до конкурсів в АРМА і до конкурсів на управителя. Слід наголосити, що всі ці проблеми, вони залишатимуться актуальними незалежно від того, який орган займатиметься управлінням арештованими активами. Тому що в нас є профільний закон, в нас є якісь загальні принципи поводження з арештованими активами, і незалежно від того, чи це буде АРМА, чи це буде якийсь інший орган, не спеціалізований на поводженні з арештованими активами, це буде актуальним. Так, дякую. Я пропоную певним чином підсумувати і потім вже переходити до питань від наших слухачів і глядачів. А підсумувати, яким чином, ну, по-перше, все-таки, чи впоралась АРМА з твоєю функцією, просто порівняти те, що є зараз, і те, що було, наприклад, там, стан одразу після Революції Гідності. Тобто, наскільки користь від неї в процесі вона відчувається на практиці. А друге, все-таки, які от напрями розвитку цього органу? Тому що, знову ж таки, я критику вводив, багато критики лунає, вона часто зводить до того, хто буде керівником, яке буде його прізвище. Але все-таки, як орган, от які ключові зміни потрібні для того, щоб він працював ефективно і кожен власник якогось значного за вартістю майна, якщо він став суб'єктом кримінального провадження, да, йому було оголошено підозру, його майно було арештоване, щоб він був впевнений в тому, що він не понесе збитки через таку діяльність держави.
Арма, як новостворений орган, вона ще, так мовити, перебуває на рівні завойовування і утвердження своєї ролі як сервісного органу в системі кримінальної юстиції. Так, тобто є певні виклики, які заважають повністю, повноцінно реалізовувати весь свій функціонал, який наданий законом. Але поступово ці виклики долаються, поступово відбувається обговорення і напрацювання таких кращих практик і реалізації її. В нашому випадку, що ми можемо сказати, які напрямки мають бути ключовими для того, щоб АРМА справді виконувала свою функцію і для того, щоб її не сприймали в негативному контексті власники арештованого майна. По-перше, саме реалізація арештованих активів, яка на даний час має питання щодо прозорості і наявності можливостей зловживати способами і процесом реалізації. Дійсно, якщо забезпечити продаж арештованих активів через платформу, яка буде відкритою, і де можна буде прослідкувати кількість учасників конкурсу, кількість цін, які вони пропонують, цей конкурс, цей аукціон буде тривати не один день, а тривалий період часу, ну, як мінімум для того, щоб зібрати велику кількість пропозицій конкурсних. Це дозволить уникнути недолік продажу арештованого активу за заниженою ціною. Крім цього, слід звернути увагу на управління корпоративними правами. Останнім часом до АРМА, впродовж останнього року, передають велику кількість активів, які саме арештовуються корпоративні права, а також нерухоме майно і рухоме майно. Однак управляти виключно корпоративними правами АРМА не може ефективно через ті обмеження, про які не тільки АРМА, а й відібраний нею управитель не може ефективно. Ця проблема, вона стала публічною, зокрема, нещодавно через відбір активів Моршинської, та як відомо, адже там арештовані саме корпоративні права, не були арештовані нерухоме майно чи потужності виробництва. І однією з претензій до АРМА було те, що чому тільки корпоративні права, адже управитель не може ним ефективно управляти. Але слід зауважити, що АРМА не вирішує питання про обсяг арешту майна. Цим займаються якраз слідчі прокурори, і на вирішення цієї проблеми спрямоване планування перед арештом. Також ми маємо звернути увагу на проблему контролю за управлінням активами. Адже ми маємо дії управителя, і цей управитель може бути як добросовісним, добросовісно виконувати свої повноваження, так і, наприклад, використати їх для того, щоб усунути можливого конкурента з ринку, або для того, щоб це майно погіршилось. Саме тому в АРМА є спеціальний департамент і є обов'язок, встановлений на рівні закону, прийняти на виконання цього обов'язку порядок контролю за управлінням активами. Він зводиться як до камеральної перевірки, так і до виїзної перевірки, коли працівники АРМА особисто проглядають актив і як він зберігається. В чому тут проблема? В тому, що здебільшого контроль за управлінням активами зводиться до камеральної перевірки. Тоді, коли працівники АРМА перевіряють, що їм, які їм звіти подає відібраний управитель. І тут питання в тому, що в звітах можна написати багато різних речей, але потрібно перевіряти, чи ці звіти збігаються із тим, що відбувається на практиці, який фактичний стан арештованого майна. Також є застереження до експертизи. До АРМА передається велика кількість різного майна, деякі з них є високоспецифічним, наприклад, ті самі корпоративні права облгазів, операторів систем газорозподілу. Це можуть бути, наприклад, там вагони залізничні, це можуть бути в тому числі якісь нерухоме майно. І все це різні сфери бізнесу. У цих сферах є люди з різною експертизою, які на цьому спеціалізуються, а працівники управління контролю за управлінням активами АРМА повинні бути експертами у всьому. Видається, що слід розглянути можливості вдосконалення в цьому напрямку шляхом залучення, наприклад, зовнішніх експертів. Також звернемося до питання про єдиний державний реєстр активів, на які накладено арешт у кримінальному провадженні. Він на даний час вже запущений у промислову експлуатацію, але не оприлюднений.
оскільки АРМА прийняла позицію про те, що на виконання рішення Кабінету міністрів України доречно оприлюднювати інформацію про арештовані активи, про їх місце знаходження, про управителів цим майном. І, звісно, що питання якісного проведення незалежного зовнішнього аудиту роботи агентства. Тому що ми розуміємо, що потрібна бути існувати якась комісія, яка перевірятиме щороку, яким чином працює АРМА, і перевіряти ту інформацію, яку АРМА подає самостійно у своїх звітах. Тому що одна справа, коли орган самостійно звітує про свої результати, а інша справа, коли на це дивиться незалежна комісія, яка оцінює як публічну інформацію, так і непублічну інформацію. Не слід забувати і про інституційну стабільність органу. Адже вже декілька років поспіль агентство перебуває без постійного керівника. І керівник саме за законом, він відповідальний за ефективність роботи органу, за прозорість його роботи. У нього є спеціальні гарантії незалежності, у нього є визначений строк повноважень, це п'ятирічний термін, він не має права знову бути обраним на той самий, бути призначеним на той самий строк. Так? Тобто акцент за законом робиться на те, що агентство з розшуку та менеджменту активів є спеціальним, специфічним органом у системі кримінальної юстиції. Він працює із високочутливими темами, а саме темами арештованого майна, і повинні бути спеціальні гарантії його незалежності. Тому не можна, надзвичайно неправильно буде вести мову, коли сказати, що ні, управління арештованими активами – це така тема, якою може займатися будь-який державний орган. Для цього не потрібні спеціальні знання і так далі. Адже ми можемо звернутися до тієї ситуації, яка була раніше. Таким показовим прикладом є в цих випадках рішення Європейського суду з прав людини East West Alliance Limited проти України. Коротко нагадаю, чому стосувалася справа. Тоді внаслідок розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних з ухиленням сплати податків, було арештоване майно, потім саме літаки, потім це майно переарештовувалося вже в рамках податкових проваджень і так далі. І справа дійшла до того, що працюючи літаки, в кінці-кінці, після того, як воно побувало під арештом держави декілька років поспіль, їх було важко назвати літаками. Тобто експерт, який проводив дослідження цього, він сказав, що те, що я побачив, це навряд чи можна використовувати як літак і навряд чи можна назвати як літак. В результаті було встановлено порушення державою своїх зобов'язань за статтею 1-1 протоколу, так що й до того всього зобов'язано виплачити близько, здається, 500 мільйонів євро компенсації заявнику. Тобто ось це та ціна, яку може заплатити держава за те, що вона неефективно і неправильно поводиться з арештованим майном. Знову ж таки, акцент на тому, що арештоване майно, воно не є державною власністю, і воно має певну ймовірність державною власністю, але не факт. Тобто арешт майна не дорівнює його автоматичної компенсації. І саме тому, якщо ми навіть будемо говорити про ймовірний сценарій, про передачу функції розшуку, наприклад, активів іншому органу, або повернутися до ситуації, коли всі органи правопорядку розшукували активи, то виникнуть проблеми, знову ж таки, збільшення навантажень на працівників органу правопорядку або ж іншого органу, якому передадуть ці функції. І неповною мірою ці працівники можуть користуватися перевагами доступу до міжнародних реєстрів чи баз даних, а також механізмами співпраці з органами АРО-АМО інших держав. Адже часто це одна точка входу від держави у відповідну базу даних, і АРМА виконує саме такі функції. Якщо ж ми подивимося ближче до питання управління арештованими активами, то якщо цю функцію АРМА передадуть до іншого органу, то з'являться такі додаткові проблеми, як спроможність фахівців іншого органу управляти великим масивом переданого до АРМА арештованого майна, адже АРМА деколи управляє досить специфічним активом, а саме відсутність профільної експертизи щодо реалізації арештованих активів, які можуть швидко псуватися, необхідність координації дій ключових посадових осіб органів правопорядку, судових органів і суб'єктів державного сектору, які будуть відповідальними за управління та розпорядження активами під їхнім контролем.
і врегулювання юридичних питань із вже переданими до АРМА активами, щодо яких було визначено управління. Тобто, якщо ми будемо говорити про ліквідацію або про припинення функції АРМА в управління, з управління арештованими активами, то в нас є певний масив договорів управління, в нас є певний масив ухвал слідчих суддів, які визначають, що саме АРМА зобов'язана управляти арештованим майном, і яким чином і скільки часу триватиме передача цього масиву активів іншому органу, це вже буде інше питання. І скільки помилок може бути допущено просто на пустому місці через те, що було вирішено, що АРМА є не таким органом, як це бачить хтось у владі. Так, дякую, Павло, тобі за такий підсумок. Бачу, що у нас немає питань. Є коментар стосовно того, що АРМА уже передала всі необхідні документи для відкриття реєстру до уряду і очікується на відповідь. Тобто є прогрес у цій сфері. Щоб закрити нашу тему, я, по-перше, скажу, що всі посилання, які були згадані, наприклад, рішення Європейського суду, ми залишимо в описі до цього відео, і можна буде їх почитати вже для тих, кому це цікаво. От, а до тебе таке фінальне питання. Все-таки, які є дослідження чи статті, чи аналізи, які робила твоя організація, і ти міг би з ними поділитися, якщо людям цікаво далі досліджувати і читати на цю тему. І оця політична історія, зараз можна знайти історію про те, що АРМА там ліквідують чи таке, але, як правильно, що функція нікуди не дінеться, але все-таки що нас очікує, тобто які настрої, яка чинна державна політика стосовно АРМА? По-перше, справді в Transparency International Ukraine є ряд досліджень як інституційної спроможності органів антикорупційної інфраструктури і АРМА в тому числі, так і функції АРМА з управління арештованим майном і порівняння її дослідження в контексті статті 1 першого протоколу Європейської конвенції справ захисту прав людини, а саме дослідження того, чи це передача майна в управління до АРМА є втручанням у право власності, якщо воно є, то які критерії виправданості, так, і такого втручання. Це я обов'язково поділюся коментарями, і взагалі Transparency International Ukraine слідкує за роботою АРМА чинний з самого початку її створення і початку функціонування цього органу, тому періодично з'являються матеріали, які стосуються аналізу різних гострих питань діяльності АРМА. Щодо другої частини твого питання, Євгене, то в нас справді є різні сценарії, різні варіанти розвитку подій, і на даний час впевнено говорити про те, який буде імплементовано і що буде зроблено, говорити зарано. Однозначно потрібно реформувати діяльність органу, потрібно вдосконалювати законодавство, на підставі якого воно функціонує. Але найбільш ефективним підходом є саме комплексне внесення змін до законодавства, яке може закласти основу, таку нормативну базу для вирішення проблем, про які ми говорили впродовж цього ефіру. І обов'язково слід успішно завершити конкурс на голову АРМА із відбором доброчесного та професійного керівника. Якісь певні вигадування нових конструкцій, кардинальні реформи, фактично новоствореної системи, тому що це з 2016 по 2023 рік, 7 років, навряд чи це можна говорити, що це там надзвичайно великий термін роботи органу, який було з нуля створено в Україні. То ці всі речі, вони можуть створити недоречні ризики, які лише негативно вплинуть на поводження із арештованим майном. Тобто все ж таки потрібно вдосконалювати те, що ми маємо, і вирішувати проблеми, які вже ідентифіковані. Тобто нам не потрібно про проблеми роботи АРМА і про виклики, говориться не один рік. Потрібно лише звернути увагу на них і якісно їх вирішити і врегулювати. Якщо ми будемо говорити про створення, а передачу функції управління арештованим майном, реалізацію арештованого майна іншому органу, то на додачу до існуючих проблем у нас просто з'явиться ціла низка інших. А, дякую тобі за такий гарний підсумок, тому що ця тема для мене особисто
є такою новою, вона була зараз на периферії, і дуже цікаво почути, власне, як цей орган працює, які є проблеми, і, власне, для чого це все існує. Тому що кримінальна юстиція, вона доволі широка тема, і те, як майнові права забезпечуються, зокрема, за допомогою такого механізму, який існує багато де в світі, і був впроваджений у нас в Україні, це важливо знати, розбиратись і, можливо, працювати з цим безпосередньо, ну або мати це як частину своєї професійної кваліфікації стосовно КПК, стосовно кримінальної юстиції і так далі. Я тобі вдячний за цей ефір. Ще раз нагадаю всім, що ми поділимось посиланнями на матеріали Transparency International, і Just Talk, і на рішення Європейського суду з прав людини. І далі будемо вже до якихось специфічних моментів повертатися в інших форматів. Я бажаю всім гарного вечора і на цьому моменті прощаюсь. До нових зустрічей.